Щоб завантажити Unreal Engine, перейдіть на www.unrealengine.com download, А нам запропонують обрати ліцензію. Якщо ви плануєте розробляти відеоігри, оберіть публічний ліцензи і натисніть Download Now, щоб завантажити прямо зараз. Дочекайтеся завантаження, запустіть майстер для встановлення і встановіть програму Epic Games Launcher. По закінченню встановлення. Запустіть програму Epic Games Launcher. Тепер потрібно авторизуватися. Якщо ви запускаєте лаунчер вперше, то зареєструйте аккаунт Epic Games. Щоб це зробити, «Sign Up» внизу інтерфейсу. Якщо ви вже зареєстровані, давайте авторизуємося. Вводимо адресу електронної пошти і пароль, тиснемо Login Now», щоб увійти. Після цього ми потрапимо на вкладку Unreal Engine в лаунчері Epic Games. На цій вкладці ви знайдете посилання на важливі теми, інструкції та інший вміст. Звідси є два шляхи для встановлення рушія. Ми можемо або використати кнопку Install Engine, встановити «Встановити рушій», або ж ми можемо відправитися в бібліотеку library. На вкладці бібліотеки ми можемо відстежувати різні версії рушія, що встановлено на наш комп'ютер, бачити список власних проєктів і індивідуальне сховище контенту. Щоб розпочати процес встановлення, натисніть кнопку Плюс. Поруч з надписом версії рушія Engine Versions, це додасть нове слот для встановлення версії ігрового рушія. Яку саму версію вам потрібно встановити, можете обрати самостійно. Обравши версію, натискаємо кнопку встановлення Install. Якщо ви встановлюєте рушій вперше, то ви побачите текст ліцензійної угоди. Прочитайте цей текст. Якщо ви прочитали і згодні з умовами, Натисніть відповідний прапорець і підтвердять вашу згоду, натиснувши кнопку Accept. Launcher запитає вас, куди саме ви бажаєте встановити руші. А натиснувши кнопку Опції, ви можете відмітити, які пакети вам потрібні для встановлення, наприклад, Стартовий міст, шаблони, вихідний код. І нарешті, чи бажаєте ви створити ярлик для запуску цієї версії рушія на робочому столі. Отже, натискаємо Встановити Install. Ми можемо спостерігати важливу інформацію, таку як скільки завантажено і скільки залишилось встановити. Можемо натиснути паузу за необхідності або ж відмінити встановлення, натиснувши хрестик. Натиснувши плюс біля тексту версії рушія, ми можемо додати ще один слот для встановлення іншої версії рушія. А натиснувши хрестик, видалити цей слот. По закінченню завантаження просто натискаємо кнопку Launch, тобто пуск. Вітаю! На цьому встановлення Unreal Engine на ваш комп'ютер закінчено.